Життя не без проблем, стверджує долинський сільський голова Микола Бахмут. За роки незалежності їх на селі стало набагато більше. Головними, мабуть, як і всюди, є комунальні негаразди. З водою проблеми, тому що насосне обладнання старе. Ми намагаємося обновити, якими-то способами там з людей збираємо, за счет сільського совету, але все одно проблема є. Подібні проблеми і у Черкаської селищної ради. Та тут ситуація ще гірша. В селі Іванівка води зовсім немає. И непосредственно водокачки и скважины находятся на балансе хозяйства. Пока не будет сделано раздельное водопользование, порядка мы не наведем. Порада экспертов нашего региона та втручання керівництва району у ситуацию с водопостачанням відразу дало результат. Оформлення документації по розділу мереж водопостачання розпочнеться найближчими днями. Говорили також і про зайнятість селян. Проблема недостатньої кількості робочих місць найболючіша. По Славянському району є ефективні землепользователі, фермеры или частные хозяйства, но никто из них не занимается животноводством. А основные рабочие места именно в животноводстве. Поэтому наша задача сейчас подумать так, как привлечь сюда нормального инвестора. Інвестори Слов'янському району дійсно потрібні. Адже занепад ряду агрофірм залишив багато людей без роботи, а бюджет – без надходжень. І головне сьогодні завдання – заохочення селян до самозайнятості та підтримка фермерських господарств. Для цього Україні потрібні нові закони. Задача закону – це не робоче місце вам дати конкретно тут, а задача закону – зробити такі умови, щоб людям було вигідно працювати, щоб фермеру було простіше працювати. Поряд з обговоренням складних питань були і приємні моменти. Під час зустрічі увага громадської ініціативи «Наш регіон» була прикута до соціальної сфери. Школярі села Долина порадувалися новенькому спортивному майданчику, а юні новомиколаївчани – тенісним столам.